Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про марш Бандери у Дніпрі. В нашій студії громадський радник, член громадської організації «Асоціація громадських радників України» Володимир Степаненко. Володимир Степаненко – громадський радник, член громадської організації «Асоціація громадських радників України», член громадської ради при Дніпропетровській облдержадміністрації. Хобі – полювання. Улюблена страва – вареники. Володимире, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити не лише про марш, а взагалі про постать Степана Бандери. Чудово. Тож, одразу, оскільки ви один зі співорганізаторів маршу Бандери у Дніпрі, який відбудеться 1 січня, розкажіть, запросіть взагалі дніпрян на цю подію. Коли, що, ким організовано? Дякую за таку можливість. 1 січня, день народження Степана Андрійовича Бандери. В наступному вже році, називаємо цього року, буде 113-та річниця від того, як він народився. І традиційно Дніпро проводить захід з вшанування цієї річниці. Вона буде проходити о 18:00 1-го, повторюю, січня. Початок акції біля парку «Ракет». Це Олександра Поля 2D. Тобто запрошую всіх бажаючих, доєднайтеся, будь ласочка, до цього заходу. Ще раз зазначимо, що 1 січня о 18:00 2022 так, року вже. Так. Тобто наступного. Наступного який розпочнеться вже через от буквально пару днів. Тож, Володимире, хто є організаторами ось цього маршу і взагалі як давно вже такі марші 1 січня до дня народження Степана Бандери відбуваються у Дніпрі, власне? Ну, це достатньо вже давнішня історія в місті Дніпро. Мені здається, що з впевненістю можна сказати, що з 2011 року проводяться такі заходи. І відповім на перше ваше питання. Тут нема такого одного організатора, який проводить цей захід. Це захід, який проводять достатньо велика, принаймні в цьому році, достатньо велика кількість. Я навіть собі виписав, щоб, знаєте, нікого не образити. Тут будуть і брати по зброї, і Українська добровольча армія, і представники Свободи, Всеукраїнського об'єднання, і Демократична Сакира, Національний корпус, Центурія, Правий сектор, Європейська козацькі організації, представники громадськості. Також, до речі, цього року доєдналася Українська студентська ліга. Тому це такий об'єднавчий захід, який має об'єднати всіх патріотично налаштованих громадян нашого міста для того, щоб ми проявили свою єдність і свою солідарність в цей день. Наскільки я згадую, раніше власне націоналістичні організації об'єднували, організовували, як ви тільки що перелічили всіх, то власне не лише націоналістичні, навіть студентські об'єднання так вже так, долучаються. Я б не називав цей захід прямо націоналістичним, бо з того переліку організацій, які я вам озвучив, тут же є і так, і праві там направлення, і центристські направлення. Тобто ми на сьогоднішній день вже ні для кого там не секрет, що ми під таким впливом інформаційним повномасштабної агресії зі сторони Російської Федерації, да, нашого ворога. І ми якраз маємо в цей день показати братньому народу, що ми консолідовані, що ми сильні, що ми можемо і здатні зібратися і згрупуватися. Тобто нашу готовність воювати, звісно, у разі потреби. До речі, з тих, кого я перелічив, там же і волонтери, і люди, які вже ветерани АТО. Тобто це якраз ті люди, які можуть, здатні самоорганізуватися. Тобто саме зберуться ті, які готові мобілізації такого суспільства та так, підтримку духу боротьби, от, власне, перемоги. Так. Володимире, а зазвичай, якщо дивитись на минулі роки, як багато людей приєднуються? Ми в цьому році анонсували і зробили повідомлення про те, що ми очікуємо до 1000, але я не думаю, що прям 1000 буде. Ну, десь приблизно 400-450 людей збирає такий захід. Загалом, може, знаєте, в кожній області України проводяться взагалі марші, бо я так дивилась, ну, наче, я так розумію, в Києві однозначно проводиться марш кожного січня. Тетяна,
Це, скажімо так, свято, день народження Степана Андрійовича Бандери, його вшановують на всіх теренах по всій нашій Україні. Як цього року, в мене просто часу з організаційними питаннями там настільки... Я маю на увазі минулі роки. Минулі роки проводилися смолоскипні ходи, мені здається, майже у всіх обласних центрах. Чому смолоскипна хода? Хода з вогнищем все ж таки ось саме так відбувається, ну, давайте, чи ні? Давайте зануримось в таку історію, це давнішня традиція. Давайте вже в постать самого Степана Бандери. А тут, до речі, навіть не про Степана Бандеру історія. Це ж таки давній символ смолоскип, це вогнище, це тепло. Це символ сонця, те, до чого ми прагнемо, і те, що дає життя на цій планеті, да, всім нам. Чомусь, коли мова йдеться про Олімпійські ігри, то ні в кого не виникає питання, чому там зі смолоскипом несуть Олімпійські. А тут якісь, можливо, щось людям не віє, але тут нічого такого екстраординарного немає. Хоча до Олімпійських ігор от якось саме смолоскип, не вогонь, так більше говорять? Ну так, українською мовою це смолоскип. Uh-huh. І це традиція там і в Римській імперії була, і в грецькій історії. От мені дуже подобається формулювання, що саме Степан Бандер, з якого порівнюють, так би мовити, з образом Прометея, запалив такий вогонь боротьби, саме запалив так, серця українців, так, і об'єднав постать, їх. Навіть. Постать, об'єднавча постать, і навколо неї насправді мають об'єднатися, згуртуватися не тільки націоналістично налаштовані люди. Всі, хто вважає себе патріотом, це той символ, який має нас об'єднати. От, до речі, ще мені, знаєте, подобається таке формулювання, що бандеризуватися – це означає думати і діяти в інтересах України. І от саме таке формулювання, воно якось позбавляє думати про якісь міфи, так, які навколо постаті Степана Бандери. Їх дуже багато, от вкрай багато. От, власне, за інтереси України. От це, напевно, про це має думати так, кожен. Це основна ідея, яка має, причому в такий складний період, мені здається, що тут не повинно бути якихось пояснень. Це не треба пояснювати, це має бути всередині. До речі, з початком російсько-української війни, от після 2013-2014 року, я так думаю, все ж таки більше людей почало приєднуватись от, власне, до таких смолоскипних маршів. Так, ну це насправді був одним із поштовхом, поганим, але поштовхом до того, щоб люди зрозуміли цінність своєї нації, цінність своєї землі. Угу. Володимире, от, власне, хочеться про саму постать Степана Бандери, так, поговорити. Я почала шукати, наприклад, книги чи фільми, от, власне, про Степана. Угу. І таке питання до вас. Наскільки, от, власне, Україна, так, і влада українська популяризує саме цю постать? І, як на мене, то, напевно, не дуже багато інформації, взагалі, от такого просвітництва, власне, про Степана Бандеру. Після 2014-го, звісно, стало більше. Але все одно. Тетяна, радянські часи, мабуть, от все ж таки впливають все-таки на нас. Це складне питання, і питання насправді полягає в тім, що ми нащадки тієї совєтської культури і освіти. І в ті часи, про які я зараз кажу, то постать Степана Андрійовича Бандери її таку демонізували, такий страшний лютий дядько, який там їсть молоденьких хлопців десь незрозуміло де. Потім прийшли часи незалежності України, і поступово-поступово почали відкриватися людям якісь блага, назвемо їх так. Книжки, інтернет, будь ласочка, доєднуйтесь. Але більшість просто не хоче цікавитися своєю історією. Ну, на превеликий жаль. До речі, цього року, на початку року, одне з українських видавництв перевидало книгу Степана Андрійовича Бандери, яка називається «Перспективи української революції». До цього моменту вона видавалася один раз в Мюнхені, до речі, в рік мого народження, в 1978-му. В Мюнхені, 78-го року. Було декілька репринтних видань, але тут було таке, прям дуже цікаве перевидання. Чому дуже цікаве? По-перше,
По-перше, видавництво зробило під кожною статтею, ну майже під кожною статтею, зробили QR-кодики, якими можна прочитати, і він відправляє тебе або до архівних документів, оригіналів, mm-hmm. да? Або якщо там історія про там інтерв'ю, наприклад, Степана Бандери там Мюнхенському радіо, то там можна прям просто послухати голос Степана Андрійовича. Плюс вони зробили до цієї книжки, прямо в цій книжці є декілька таких цікавих дуже фотографій. Причому, от що молодці вони взяли, наприклад, вставили туди такі фотки, де він просто на відпочинок, проста жива людина. Ну він же зрозуміло, що він був неординарною людиною, але це була жива людина, яка і відпочивала також. Але там є така фоточка, де він на фоні палаточки в плавках з друкарською машинкою. Тобто він на відпочинку, все одно працює. До речі, дуже, дуже цікаво, тому що от якраз, напевно, такі фотографії, такі прослуховування інтерв'ю, там, де є голос власне Степана, то вони, мабуть, спростовують всі ці демонізації. Це якраз от заходи на те, щоб стерти отой міф про демона якогось. І, на превеликий жаль, ну, тобто, перегинають же палку з усіх боків. І стерти з нього таку, знаєте, забронзовілість. Mm-hmm. Постаті Степана Бандери. Так, це була неординарна особистість. Так, це був дуже складної долі людина була. Але це все ж таки була людина. От ви вивчаєте історію і, власне, цю постать. Я цікавлюсь, я не можу сказати, що я вивчаю. Тоді вашу власну думку хочеться почути. Який він справжній Бандера? Який він справжній Бандера? Я зараз ще про одну книжку скажу. Вона написана пані Гордисевич, вона називається «Степан Бандера. Людина і міф». Я б дуже радив би познайомитися з цією книгою. Мені дуже запала одна з статей в цій книжці. Це була стенографія виступу доньки Степана Бандери під час суду над вбивцею Степана Бандера. Там, де вона розповідала, що вона до 13 років не здогадувалася, що її батько Степан Бандера. Тобто, от після цього починаєш розуміти, наскільки складно було в житті людині і скільки чим він заплатив за те, щоб Україна стала незалежною, щоб Україна стала країною, яка має бути. Тобто йому доводилось навіть від власної доньки приховувати те, так, що він її батько, для того, щоб зберегти її життя. Напевно, так. Так, все вірно. Тому, тут в двох словах не можна сказати, який він, от як я собі його уявляю. Стосовно фільмів про Степана Бандеру, документальні фільми взагалі, якісь є? Взагалі не знайомий. До речі, поки їхав до вас, поцікавився цією історією, мені здається, якісь, телеканали просто робили якісь такі псевдодокументальні фільми, да? І все, таких якихось там глобальних речей я не знайшов. Хоча насправді, власне, про цю людину хотілося побачити. Ну, звісно. Якийсь дійсно повнометражний ігровий. Тим більше, що насправді навіть з тієї історії, про яку я розповів, про доньку, яка не знала там до певного віку, що це вже майже сюжет для фільму. Так, дійсно, такий великий борець за Україну, і який зараз надихає багатьох людей. Але дехто все ж таки боїться, звісно, через те, що... Прикро, насправді, я знову Олександрівської громади, я думаю, що ти знаєш, звідки я. Так, звісно. Коли з'явилося це видання, про яке я казав, «Перспективи української революції», ми з однодумцями придбали для Новоолександрівської громади, для бібліотек, придбали ці книжки. В кожній бібліотеці Новоолександрівської громади є там і в читальному залі почитати, і додому взяти. Все це є. Тобто ви презентували до кожної бібліотеки, відвезли? Звісно, придбали за свої кошти, привезли, щоб люди могли до цього якось... Мати уявлення, бо я ще раз нагадую, що всі оті історії і міфи про Степана Бандеру, звідки вони? З радянської, совєтської пропаганди. Ми дали можливість... Щоб була альтернатива.
Ми дали можливість просто людям прочитати, що ж таке Степан Бандера, що ж він писав, яка ж його ідеологія, про що там взагалі мова, а не з отих книжок і з тих там газет, які пропонували все в радянські часи. З Fake News. Тож ви розвезли, який, ну, тобто, я фідбеку зараз не маю. Фідбеку насправді, поки немає. Насправді немає фідбеку. Я ще тиждень чи півтора тому звернувся до бібліотек, попросив, щоб мені зробили такий звіт, да, щоб, ну, щоб зрозуміти, яка популярність взагалі у цих видань, бо я ж отримав 1000 від Зеленського і думав її якось витратити на, ну, на якісь схожі такі штуки. Мені, ну, мені треба зрозуміти, чи цікаво це громаді, як. Ну, що можу сказати в момент, коли ми передавали ці книжки бібліотекам, зробили анонсики по місцевим там чатам, да, в групках. То зовсім різні. Зовсім відгуки від мешканців. Зовсім різні, так, від того, що там ми фашисти, до... До взагалі не зрозуміло чого. Вкручують там якісь там, ну, страшні речі вкручують. Ви знаєте, напевно, це такий процес, який має все ж таки відбутися поступово. Тобто ось ці радянські міфи не почнуть одночасно, так би мовити, в якусь секунду не впливати на громадськість, так? З ними потрібно працювати, напевно. От те, що ви робите, це так, вже працюємо. Така ми гарна працюємо. Справа, те, що ви навіть там дали альтернативу почитати людям і дійсно дізнатися з книжки, яку написав, власне, сам Степан Бандера. Ми, до речі, через якийсь період, зрозумівши, що люди дехто з людей сприймає це складно, ми навіть зв'язалися з одним таким істориком, Павло Бондаренко, правий, він написав, навмисно написав російською мовою декілька книжок. Бандерівці, ангели і демони, і Волинська різня. Він навмисно написав їх російською мовою. Я звернувся до нього, попросив його там виставити рахунки. Він каже: в мене немає розрахункового рахунку. В чому у вас проблема? Кажу: ну, у нас такі принципи, ми хотіли б до бібліотеки. Він їх подарував новоолександрівським бібліотекам з його автографами. Вони є, будь ласка, хочете так українською. Якщо вам складно, будь ласка, долучайтеся до цієї справи, вивчайте, читайте. Я так думаю, що це дуже важливо, те, що є російськомовний варіант. Так, що, так. Власне, ми живемо на такій території, там, говорять російською, українською, і щоб всі взагалі люди мали можливість прочитати. Звісно, для того ми це і зробили. Для того і робимо це. Як ви гадаєте, власне, на загальноукраїнському, на такому державному рівні, от якесь все ж таки просвітництво, ну, чесно кажучи, я не дуже його бачу, так? Можливо, ви б більше знаєте, от все ж таки якось проводиться, залучаються все більше людей до маршів, або це роблять все ж таки поодинокі громадські організації, які запрошують людей, організовують, тобто, власне, як ви. Тетяна, тут відповідь на це питання полягає в самому питанні. Тобто державної програми по якоїсь, назвемо так, популяризації. І по святкуванню, наприклад, по вшануванню пам'яті. Ну, вона відсутня. Тобто це на плечах ентузіастів, на плечах громадськості. Все виноситься тільки так. Розкажіть, будь ласка, взагалі ви є членом громадської ради при Дніпропетровській облдержадміністрації. Можливо, ви під час власне засідання цієї ради обговорювали питання власне от вшанування пам'яті Степана Бандери в саме 1 січня? Я б зараз трошечки ремарку зробив. Тобто вибори до громадської ради, установчі збори, вони відбулися ось в грудні. У грудні. І ще у нас не було ніяких офіційних навіть засідань. Тобто ми результати, результати знаємо, і ми навіть збиралися там 2-3 дні тому просто в неформальному такому зібратися, але снігопад, і так і не зібралися, ну, вже на наступний рік. Тому, передбачуючи ваше питання, звісно, і такі заходи будемо погоджувати на громадській раді. До цього ви в громадській раді не були? Ні. Зрозуміло. А скажіть, от ви вже сказали, що ви мешканець Новоолександрівської громади, наскільки я теж знаю. А власне, от саме у громадах якісь події відбуваються?
можливо, марші. Ну, зрозуміло, з Новоолександрівської громади легко доїхати, достатньо до Дніпра, щоб приєднатися до маршу Бандери у Дніпрі. А якісь інші громади віддалені від Дніпра, наприклад, які не можуть приєднатися? Чи це, ну, теж на плечах Таня, активістів громадських організацій? Це на плечах активістів, да, і на плечах тих, хто в цих громадах цікавиться, знає, спроможен згуртувати людей. Бо без цього, ну, ніяк. І знову ж таки, ще наганять палками людей на ці заходи, знаєте, там використовувати адмінресурс, це невірно, це тоді це, до радянської це зовсім, влади. Знає. Так, це зовсім не про те. Згодна з вами. Степане, я бачила, Володимире, я бачила ваші пости у Фейсбуці, які закликали все ж таки ваших друзів і всіх приєднатися, і от скільки людей вже якийсь фідбек дало. Ми в цьому році спробували долучити на такі суто технічні, але складну роботу технічно, залучити волонтерів. І я дуже, дуже здивований, що більше десятка людей відгукнулося просто в день проведення акції, зранку приїхати і допомагати нам для того. Ви мене випередили стосовно наступного питання щодо волонтерів. Чи є зараз ще необхідність у волонтерах, у допомозі, і хто потрібен? Якщо хтось є бажаючий, можуть зв'язатися зі мною там через месенджер у Фейсбуці. Я буду тільки радий, якщо буду долучатися. Тобто допомога потрібна і, власне, це ж така історія. І підготувати смілоскіпи, і прапори, і все інше. Ми ж виставляємо і діжки там з дровами для того, щоб люди могли в цей день там, це ж холодно, щоб люди могли там погрітися біля цього. Це ж треба після цього все зібрати, відвести. Mm-hmm. Ну, тобто, це така суто фізична робота, плюс, на превеликий жаль, з культурою чистоти в нас слабкувато в місті, і достатньо велика кількість сміття залишається на локаціях, де ми проводимо заходи. Тобто і це прибрати треба. Якщо хтось є бажаючий, будь ласочка, доєднуйтесь, долучайтеся. І чим більше доєднається, то тим швидше можна буде це все, так би мовити, організувати, допомогти і менше часу витратити. Володимире, а скажіть, от ви вже почали розповідати, що готуються смолоскипи, буде там якісь місця, де можна зігрітися, от може дещо детальніше розкажіть взагалі, як відбуваються ось ці марші, ходи, чи може от якесь все ж таки там спілкування буде, якісь виступи? Все насправді залежить від погоди. З того, що я побачив перед ефіром погоду, то там навіть дощ щось обіцяють, там от плюс це один, плюс два. Це складно, звісно, плюс але… Один. До речі, минулого року також був в цей день дощ, і ми провели отакий захід, все було дуже, дуже скоординовано, дуже чітко. І що ще хотів сказати. Ті, хто жодного разу не був на схожих заходах, вони кажуть: ой, слухайте, я не можу прийти, того, що там в мене маленькі діти. Послухайте, та кількість людей, які приходять туди з дітьми, ну це ж не якийсь там парад страшних бандерівців з ножами, шаблями там і гарматами. Це мирне зібрання для того, щоб ми всі подивилися друг на друга, щоб ми зрозуміли, що ми вже згуртовані, що ми можемо в разі потреби дати відсіч будь-якій силі. Це про це. Це не про страшних міфічних бандерівців. Власне, побачити на власні очі один одного. Так, і тому що в планах? О 18-й годині ми збираємося на парку ракет. Коротенько буде декілька спікерів, які скажуть. Щось кажуть. Тоді ми всі збираємося і пішки, ходою йдемо зі смолоскіпами до пам'ятника молодому Тарасу біля філармонії. Там ще буквально якісь там пару офіційних слів від спікерів буде. І все. Тобто це просто зібрання для того, щоб показати, що ми можемо об'єднатися. І саме постать Степана Андрійовича, мені здається, наша держава трошечки не може знайти те, що на поверхні. Це об'єднавча постать, яка може згуртувати людей. Власне, Степан Бандера може бути такою постаттю. Це він вже є. Дуже добре. Він вже є. Так, він вже є. Лише треба дійсно все більше об'єднуватись і
Насправді, от ми з вами поговорили вже, що в громадах, так, от це окремі люди, все ж таки, ну, знаєте, ось так на важелях, так, чи робити це загальнодержавним святом, яке, ну, це вже є 1 січня загальнодержавне свято, але інше. Робити так, щоб усюди підтримували цей марш і на державному рівні, це якось так про примус більше, так? Так, Тетяна, а власне, я б не робив з таких от речей якісь примусові заходи, використання адмінресурсу. Це має бути від щирого серця. Але чим більше нас стає, і ця маса колись буде критичною, вона буде критичною, ця маса, і тоді ми всі скажемо так, стоять. Це має бути офіційним святом. Отак, да. А оці всі з-під палки, ну ми ж... Я з вами згодна повністю. Ви знаєте, саме зараз, під час тих новин, коли групуються техніка Росії на кордоні, як на мене, варто все ж таки збиратись і ось на такі марші, і об'єднуватись, бачити один одного так. в очі, і все ж таки розуміти, що ми, кожен не є одним. І готовий мобілізуватися і, власне, дати відсіч. Так, саме з таких от міркувань і проводяться такі марші. І ви ж, я знову повернуся до тих, хто організатори, до тих, хто буде там. Це люди, які вже довели свою здатність мобілізуватися. До них доєднуються щороку ще більше і більше людей. І мені здається, що той Путін має вже побачити, що тут робити йому нема що. Дуже важливі слова, які ви сказали. Володимире, я пропоную, ви ще коротенько скажіть дата, час Просто, все просто. 1 січня, 18.00, парк ракет біля облдержадміністрації. Всіх бажаючих чекаємо. Навіть з дітьми прогулятися годинку. Навіть з батьками приходьте. Дякую вам, Володимире, що сьогодні прийшли і розповіли про марш. А я вам дякую за запрошення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!